У колі спорту моменти історії. Із великої літери, бо ці події не тільки залишаться із нами назавжди, а й формуватимуть майбутнє. Неможливо зробити вибір і назвати найважливішу. Тому вибирали не ми, а життя і історія. Місце вже є, а про гордість, важливість і значення час говорити докладніше. На початку року найбільші успіхи українського спорту зосередились у Мельбурні. Концентрація була просто шалена. Чи не кожен раунд відкритого чемпіонату Австралії народжував нові національні тенісні рекорди? Від стартів до останніх геймів. Це турнір великих історичних здобутків українок. Леся Цуренко, Еліна Світоліна, Марта Костюк, Людмила Кіченок і Даяна Ястремська. Дякуємо вам за перемоги серед найкращих, над найкращими і у найкращому стилі. Саме такі перемоги вели до історичних вершин Даяну Ястремську. Одеситка стала першою українкою у півфіналі особистого розряду австралійського турніру найпрестижнішої професійної серії «Грандслем». Титулованих Вімблдоном і тим самим Мельбурном суперниць Ястремська долала дуже впевнено, щоразу у двох сетах. Для Даяни півфінал такого рівня – дебютний за кар'єру. В Австралії вона відчула і показала справжню силу свого таланту, а ще душу та серце України. Українка, яка любить і вірить у свою батьківщину, її боротьбу і перемогу. Людмила Кіченок була близькою до нового тріумфу. Торік вона стала першою українською чемпіонкою Вімблдону у міксті, а на кортах Мельбурну сягнула фіналу парного розряду. Разом із латвійською тенісисткою Єленою Остапенко головний трофей здобути не вдалося. Але Людмила буде серед фавориток усіх наступних турнірів року, де забажає зіграти. Цей статус напрацьовано і зафіксовано. Марта Костюк – чвертьфіналістка в Австралії. Теж вперше і дуже яскраво в усіх аспектах гри і безумовного зростання майстерності та перспектив. Марта, напевно, виступила у Мельбурні найпотужніше із часу перемоги у юніорських змаганнях. Марта заявила про новий, дуже сучасний теніс у її виконанні. І цей теніс дуже сподобався шанувальникам та заслужив високої оцінки фахівців. Еліна Світоліна разом із Ястремською і Костюк не тільки формувала рекордні досягнення національного тенісу, а й не забувала про власну мету. Еліна не егоїстка, але вона зірка і перша ракетка України. Тому участь у четвертому колі – базовий мінімум для її здорових амбіцій. Чемпіонській грі завадила травма, але перший місяць сезону все одно слід вважати успішним. Леся Цуренко долучилася до українських здобутків у своєму найкращому стилі. Вона залюбки діє на межі можливостей, часто навіть перетинаючи її. Повага до Цуренко така ж велика, як і захоплення стійкістю, щирістю та іншими найкращими проявами її особистості. Відкритий чемпіонат Австралії у жіночому особистому турнірі починали 7 українок. Блискуча і тепер уже незабутня команда рекордсменок. Попереду ще безліч варіантів стартів, які ми готові запам'ятати. День надважливого рішення. На позачерговому конгресі обирають президента Української асоціації футболу. Єдиний кандидат звик перебувати у центрі заслуженої уваги. Кандидатуру Андрія Шевченка висунули усі постійні члени УАФ. Легенда українського футболу на порозі історичного вибору. І бути свідком цього – бажання і професійна перевага. Засідання Конгресу за відсутності преси у залі. Для журналістів усе відбувається на великому екрані. Кандидат Шевченко доповідає і робить акцент на головних завданнях, які ставить собі. Його програма нових етапів життя національного футболу передбачає прозорість, цифровізацію, підготовку фахівців, розвиток збірних, співпрацю з клубами, реформу арбітражу, увагу до процесу реабілітації після травм, ефективний
ефективний маркетинг та міжнародну співпрацю. Час вибору. І делегати Конгресу одноголосно вибирають Андрія Миколайовича на посаду президента УАФ. Сам Шевченко не голосував. Так знову переміг видатний український футболіст, який підкреслив свою майстерність уже на чолі головної збірної країни. Очікування від Шевченка президента відповідають його статусу. Я ставлюсь дуже позитивно. Чекаємо ще, що ми вийдемо на більш вищий рівень в світі, в Європі. І зараз для нас це подія, коли перший раз за історію незалежної України збірна команда України з футболу потрапила на Олімпійські ігри. Що команда у футболу буде представляти Україну на Олімпійських іграх. Тому сподіваюся, ще краще буде підготовка нашої збірної. Тому і результати на всіх змаганнях, де будуть приймати участь наші збірні команди. Окрім обрання нового президента, Конгрес затвердив нових членів президії асоціації. Першим віце-президентом став Павло Бойчук, а віце-президентами – Олександр Шевченко та Сергій Ребров. Повернення тандему Шевченко-Ребров, який був важливою частиною незабутніх перемог на футбольних полях, це потенційна енергія для змін і нових успіхів. Я вважаю, що дві людини, які в свій час грали разом, знімали скальпи навіть з Барселони. Це Ребров, який очолює національну збірну. Я впевнений в тому, що він разом з Андрієм зробить Миколайовичем, зробить все можливе для того, щоб ми отримували гучні перемоги на світових футбольних аренах, створить вертикаль національних збірних, яка буде давати можливість не тільки тим 11 гравцям, які зараз грають в топ-чемпіонатах, а нашій молоді отримувати нові виклики. Великий гравець, успішний тренер, міжнародний футбольний авторитет, впливовий суспільний діяч, зірка, люблячий чоловік і батько. Відтепер Андрій Шевченко – президент Української асоціації футболу. Нове повернення до національної футбольної сім'ї і нове лідерство, у якого дуже багато викликів. Історичними бувають не лише перемоги, і це не зворотній бік спорту, а частина життя. Артем Далакян виступав на професійному рингу без поразок і 6 разів захистив титул Всесвітньої боксерської асоціації. На чемпіонському шляху українця з'явились японець і Японія. І Далакян поступився уперше за усю кар'єру. Щодо Артема, я вважаю, що бій міг скластися краще, був доволі поганий початок, хоча, в принципі, зважаючи на манеру Артема, цього варто було очікувати, що він віддасть стартові раунди і в другій половині додасть. Технічно другим номером теоретично мав би декласувати наш боєць. Але було відчуття того, що в другій половині бою, в раунді 7-8, додавати було просто нема чим. Артем уже був доволі знекровленим пропущеними ударами, і ресурсу всередині нього, функціоналки, просто бракувало, як на мене, щоб дійсно можна було далі додати. Перспективи його насправді зараз туманні, тому що сказати, що він дуже привабливий зараз для чемпіонів, ні, там є свої справи, там вони хочуть проводити уніфікації, тобто найближчим часом Артема в чемпіонських поєдинках ми не побачимо це 100%. Він теоретично привабливий зараз для довкола топів за рахунок того, що він ще нещодавно був чемпіоном світу, але справа в тому, що чи захоче Артем ще боксувати, розуміючи, що на свою пікову форму в 37 років він уже не вийде ніколи. Тому ймовірно, що ми побачимо невдовзі оголошення про завершення його кар'єри. Я припускаю, але не стверджую, що це може статися в доволі короткій перспективі. Те,
теплі хвилі неукраїнської зими. 2 лютого у столиці Катара стартує чемпіонат світу із водних видів спорту. За участі українців і без присутності та виступів нейтральних росіян. Країна-агресорка на аренах Дохи представлена не буде. Це позбавить її шансів здобути олімпійські ліцензії в артистичному плаванні та стрибках у воду. До Парижа наближатимуться українці. Перед початком змагань ексклюзивно у колі спорту команда наших дайверів. Цей чемпіонат світу – це дуже важливий старт для нас, тому що це є останнім етапом відбору на Олімпійські ігри. Там ми будемо завойовувати ліцензії. Основне завдання у кожного спортсмена – це максимально якісно виконати свою змагальну програму. А там вже будемо дивитися з суперниками, боротися до кінця, щоб завоювати ліцензію. Бронзова призерка Олімпійських ігор, дворазова чемпіонка світу, переможниця Європейських ігор та багаторазова медалістка континентальних змагань. У фокусі нашої уваги – Дар'я Білодід, яка була юною королевою дзюдо у найлегшій віговій категорії, а тепер йде до головної мети її життя у спорті. Все добре, потихеньку набираю форму, ще потрібно декілька, трохи більше часу, тому що дійсно були проблеми зі здоров'ям невеликі, але зараз все нормально, я продовжую свої тренування, продовжую підготовку, і думаю, що скоро ви вже мене побачите на міжнародній арені. Я намагаюся теж слідкувати за здоров'ям, тому що головне – це підготуватися до Олімпійських ігор і виступити добре там. Я думаю, що це буде в наступному місяці, в лютому, але саме точно не знаю, або почну з Парижу, великого шолому у Парижі, або з Баку. Не можна розслаблятися, тому що в нас йде олімпійський відбір саме до Олімпійських ігор. Там ми за місяць до Парижу дізнаємося, хто поїде, хто ні. Звичайно, шанси вже великі, тому що я маю гарні очки в рейтингу. Але все одно розслаблятися не можна і треба бути у формі кожен день. Чесно кажучи, зараз мене не засмучує, що я ще не маю там золотих медалей, тому що я розумію, що головна мета – це Олімпійські ігри. І я зараз не женуся за кожним турніром, щоб здобути там золото на кожному турнірі. Тому що в мене золотих медалей дуже багато. Да, це було 48, але в мене є, в принципі, всі золоті медалі, мені не вистачає тільки олімпійської. Тому я готуюся потихеньку, я вірю в свої сили, вірю в себе і знаю, якщо буду так продовжувати працювати, то може все вийти. Важко виділити одну або дві, тому що у ваговій категорії 57 дуже багато сильних дівчат і конкуренція, ну, як я думаю, я можу там назвати 10 прізвищ, дійсно моїх конкуренток, з котрими мені важко буде боротися, тому готуюся на всіх. Я налаштована добре, мабуть, я більш зараз спокійна, ніж була перед Токіо, тому що тоді це був перший досвід, олімпійський рік, олімпійська підготовка. Зараз я вже пройшла це і трохи по-іншому підходжу до змагань. Я спокійно налаштована, роблю свою роботу та готуюся. Основна мотивація – це Олімпійські ігри, це те, що мене якби утримує, мотивує, тому що, як я сказала, всі інші медалі в мене є і дійсно іноді важко себе мотивувати та налаштовувати на цей важкий процес. Але саме Олімпійські ігри є, мабуть, єдиною мотивацією продовжити тренуватися та все-таки дійти до кінця. Дуже мені добре та приємно знаходитися саме вдома в психологічному плані. Я дуже спокійно та добре себе тут почуваю, тут мій дім, тут все моє оточення, друзі. І дійсно це дуже впливає на моральний та психологічний стан. Я іноді виїжджаю на закордонні збори, тому що це краще для моєї фізичної форми, але саме для психологічної мені більш подобається в Києві знаходитись. Чесно кажучи, на спортивний стан це не впливає, тому що я, як і всі люди, вже звикла до цих зривів. Ну, це звучить странно, але я дійсно звикла. Так я теж переживаю, так я теж не хочу, щоб ракета потрапила в мій дім, не дай Бог. Але все одно всі продовжують жити і продовжують робити свою роботу. Я думаю, що спорт навпаки мені допомагає трохи відволіктись від цього. Планета спортивної боротьби має дуже красивий континент. Активний творчий світ жіночих змагань. І українки у ньому серед найкращих.
Олімпійське передмістя Києва, навчально-спортивний центр «Кончазаспа» працює у режимі нон-стоп для активної підготовки багатьох національних команд. Жіноча збірна з вільної боротьби – одна з учасниць процесу на шляху до літніх ігор у Парижі. Це наш перший збір в цьому році. Зараз ми почали підготовку до чемпіонату Європи, це перший збір. Це більш тренувальний, такий навантажний збір буде у нас. І потім у нас всього 10 днів до чемпіонату Європи, ми там вже пару днів будуть ще таких, будуть схватки такі контрольні, і потім вже будемо збавляти обороти. Головна мета національної команди на першій половині року – здобуття олімпійських ліцензій. Нині перепуску на Олімпіаду має одна спортсменка – Ірина Коляденко, яка завдяки бронзі чемпіонату світу гарантувала свій старт у Парижі. Відповідальність колосальна, чесно кажучи, на мені лежить, на тренерському штабі, тому що, тим більше, зараз такий період, взагалі час у нас в Україні, десь якась помилка і відразу тебе дуже недобре сприймають, скажімо так. Я це розумію і це, надіюся, дасть нам позитивних сил. Ми будемо працювати і прославляти нашу Україну за кордоном. І підготовка буде, як завжди, до всіх змагань, не буде чогось окремого, чи там я окремо буду тренуватись десь з кимось. Ні, буде загальні збори, буду з усіма дівчатами, буду тренуватись, готуватись, в принципі, так як і до всіх змагань. Наставник збірної щодо змагань ця ліцензії не лише оптимістичний, а й щирий максималіст. Як тренер, любий тренер, хочу, щоб було всі ліцензії, та я скажу. Но я думаю, 4 ми повинні взяти. Хотілося точно, але я думаю, що у нас такі дівчата, що вимують завити всі ліцензії. Якщо на першому турнірі, то на другому ми повинні добити всі ліцензії. У нас є такі вже спортсменки, що ми можемо розраховувати їх на всіх. Серед головних претенденток – багаторазова призерка чемпіонатів Європи та світу Оксана Лівач, яка виступає у ваговій категорії до 50 кілограмів. Величезний турнірний досвід – один з важливих чинників в олімпійському відборі. Звичайно, це велика честь представляти Україну на такому рівні. І я вже проходила цей шлях до Токіо, вже знаємо, як це проходити, тому налаштовані пройти цей шлях знову. І все під силою, я вважаю, і ми будемо боротися за це, щоб якомога найкраще представити Україну в Парижі. Ну і першочергово це вибороти ліцензію. Я думаю, що все буде добре і ми це зробимо. Наше тренування інтенсивне, ми багато викладаємося, багато працюємо, тому я думаю, що, знаєте, праця завжди вона дає свої плоди. І, я думаю, по-іншому й не може бути. На жаль, пропустить континентальний турнір чинна чемпіонка Європи Аліна Грушина-Акобія. Торік восени після травми коліна її оперували. Тому триває процес відновлення та набуття оптимальної форми. Аліна вже займається на килимі, поки з обмеженнями. Але тренери вірять, що Грушина зможе поборотися за шанс на Париж. Очевидний прогрес ще зовсім юної Марії Єфремової. Дебютантка національної команди на початку року виступила на міжнародному турнірі серед дорослих та є претенденткою на ліцензію у ваговій категорії до 53 кілограмів. Для мене чудовий результат, так як мені тільки 17 років, і не кожен в такому році може досягти такої мети, потрапити до національної збірної України жіночої боротьби. Я дуже собою пишаюся. Це емоції, які не передати, тому що не кожен, я ще казала, що не кожен може таке зробити, потрапити і зробити це для своєї країни. Я морально готова, тому що мені допомагають мої тренера, браття Єфремови, мій батько та Вуйко. Олімпійська мрія в основі роботи кожної збірниці, а конкуренція у команді і на міжнародних змаганнях – вагомий елемент мотивації під час тренувань. Є спортсмени, які тільки на Олімпійських іграх становляться медалістами, бо такі були випадки, а бувають випадки, і у нас 4-кратні чемпіонки там міра і не попадає тройка. Це дуже психологічне змагання. І тому тут, знаєте, було, як кажуть, це буває як лотерея, знаєте, такі змагання. Це не просто непредсказуємі змагання. Як вона поведе, як спортсмени будуть готові в тому старту, це дуже важливо, як підготуватись, в якій буде формі. На першому місці це психологічний стан спортсмена. Чемпіонат Європи цьогоріч сприйматиме Бухарест. Старт 12 лютого. Престиж змагань традиційно високий. А ще це перевірка сил та можливостей перед надважливим олімпійським ліцензійним турніром. Він відбудеться у квітні. Найкращий виступ в історії за кількістю медалей. Українська команда здобула вже 2 нагороди зимових юнацьких олімпійських ігор.
виправдав надії та статус одного з фаворитів змагань у скелетоні Ярослав Лавренюк. Він виборов срібло. Ще одна медаль у біатлоні. У спринтерській гонці серед дівчат третьою фінішувала Поліна Пуцко. На кожних попередніх зимових юнацьких олімпіадах Україна мала в активі лише одну нагороду. Щоправда, в 2016 році це було золото біатлоністки Христини Дмитренко. Утім, шанс повторити такий успіх українські юнаки ще мають. А Дмитренко – приклад розвитку та професійного зростання. Цьогоріч вона демонструє неймовірний прогрес. Після дебюту на Кубку світу та перших значних результатів Христина здобула першу вагому нагороду в дорослому біатлоні. На чемпіонаті Європи у Словаччині Дмитренко стала бронзовою призеркою спринтерської гонки. Просто зараз історія продовжує збирати наші і ваші історії, складає колекцію, якою усі зможуть поділитися. Хай усі моменти будуть насправді незабутніми, бо в них перемога, радість і найдорожчі люди. Все, що так цінують у нашому колі. До зустрічі для нових історій.